Організувати наступну зйомку було вкрай непросто. На переговори та підготовку пішло кілька тижнів. Втім, цей день настав, і наша знімальна група вирушає до Кропивницького слідчого ізолятора. Передбачається там і такий захід, зустріч з людьми з того світу. Тобто є їхній світ, а є інший світ. І от сьогодні буде зустріч з нагоди вшанування героїв Небесної Сотні. Така взаємодія розпочалася у нас, здається, з 2015 року, вже точно не пам'ятаю, коли я вперше там був. Причому був із повнолітніми, з неповнолітніми, з чоловіками, з жінками. Мета – розповідати ув'язненим про історію України. Найкращий відгук, потім приходьте ще. Територія СІЗО – режимний об'єкт. Для того, аби туди потрапити, лектори Юрій Митрофаненко та Олексій Смирнов, а також наша знімальна група проходять контроль. Співробітниця установи робить фото, дані про відвідувачів, вносить в базу даних та видає пропуск. Дякую. Дякую. Це мені Тримацебович чи Михайло Сичев? Далі проходимо пропускний пункт. Тут відвідувачі залишають мобільні телефони. Ви ловіть ці емоції психологічно потім, або другий раз вже воно другий раз. Все, можна? Ні, зараз. Так, слідуючий. Перший раз, коли сюди заходив, ну, було так жуткувато, бо в 2014 році я себе психологічно готував до того, що я тут опинюсь, особливо враховуючи досвід друга майданівця Олександра Ратушняка, у якого, як не дивно, залишились приємні спогади. Ну такі, 50 на 50 про в'язницю. Різні, будь ласка. Доброго дня. В лекційному залі на спікерів уже чекають ув'язнені. Слава Україні, хлопці! Під час лекції спікери розповіли про режим Януковича, про причини та значення Євромайдану, про свавілля, беззаконня, жорстокість та про порушення людських прав. Обговорили і особливості перебігу подій в Кропивницькому. Саме сьогодні Україна вшановує події Революції Гідності. Почався він, це Євромайдан, щоб Україна стала частиною там європейського суспільства, а не повернулася до Росії, до тої такої страшної держави, який, скажімо так, не має ні закону, ні честі, ні гідності. Це вже шостий візит Юрія Митрофаненка до слідчого ізолятору. Читати лекції та обговорювати історичні події з ув'язненими вважає важливим фактором для формування громадянського суспільства в Україні. Для того, щоб вони розуміли сутність тих процесів, які відбуваються в країні. Тому що вони про них знають, чують, а задача, щоб вони їх розуміли. Для мене дуже важливо, що коли ці люди вийдуть на свободу, я бажаю всім, хто по легким статтям, вийти на свободу, хто помилився, і стати повноцінними громадянами України. Для цього вони повинні розуміти, що відбувається, тому що вони можуть чути дуже різну інформацію. Я ж не знаю, що вони слухають, що вони дивляться, що обговорюють. Тому хочу їм донести своє бачення ситуації в Україні. Учасниками заходу стали засуджені відділення господарського обслуговування. Серед них Олександр. Чоловік відбуває покарання вже рік. Я пам'ятаю взагалі про Революцію Гідності, так як знаходився на той час на свободі. Наш народ стоїть на правильному шляху для того, щоб здолати цю нечисть, яка прийшла до нас. В першу чергу я хочу вийти для того, щоб показати, що дійсно я на деякий час просто став на не той шлях, який повинен був обрати для себе. І вийду, надіюсь, що своєю працею я допоможу нашій країні. Подібні зустрічі в Кропивницькому слідчому ізоляторі проводять регулярно. Здебільшого приурочують їх до державних свят. Участь у них добровільна. Сьогодні в умовах війни ми маємо згадувати такі доленосні дати в історії України, які стали символом свободи для українського народу. Дані заходи проводяться з метою піднесення патріотичного духу, переконань засуджених та ув'язнених. Всі ув'язнені засуджені мають змогу долучатися до подібних заходів, крім довічно ув'язнених. Адміністрація сподівається, що подібні лекції та заходи допоможуть ув'язненим швидше адаптуватися до нормального життя, коли вони законно покинуть заклад. Анна Гончаренко, Катерина Морована, телевізійні новини CBN.